Новий рекорд смертей від коронавірусу в Україні. За минулу добу 838 смертей. Це максимум за весь час пандемії. У той же час президент вирішив стимулювати громадян до вакцинації не батогом, а пряником. І запропонував кожному по 1000 гривень. Секретні матеріали нової ініціативи президента. Кожен, хто отримав 2 щеплення, зможе отримати 1000 гривень. Швидко і зручно. Запам'ятайте дату – 19 грудня – старт програми виплат українцям. Сформувати заявку можна буде через застосунок «Дія». Скоріше за все, таким чином, як минулого року ФОПи отримували компенсацію за втрати через карантин. Смартфони і «Дія» поки що, на жаль, є не у кожного. Тож ця програма діятиме не один місяць, і держава забезпечить альтернативну можливість отримати 1000 гривень всім вакцинованим громадянам України. Цього року на такі виплати у бюджеті буде закладено 3 мільярди гривень. Відповідний законопроект Верховна Рада має ухвалити вже цього тижня. Це означає, що цього року обіцяні виплати отримують 3 мільйони українців. Решта отримують компенсації вже наступного року. За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал чи виставочний центр, або купити квитки для мандрівок всередині країни. Якщо ви вже очікуєте на 1000 гривень, то врахуйте, живих грошей видавати не планується. Це буде в тому чи іншому вигляді якийсь сертифікат, цифровий ваучер чи депозит, чи щось на кшталт того, який можна буде витратити на певний перелік послуг і товарів. Як працюватиме ця система, деталі не розкривають. Розробкою буде займатися Кабінет міністрів.